9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі за минулу добу 27 випадків порушення режиму тиші з боку російських найманців. Ворог бив по позиціях українських армійців із різних видів озброєння і умисно двічі обстріляв ділянку розведення сил поблизу Золотого з гранатометів та стрілецької зброї. Втрат серед наших військових немає. Через обстріли розведення військ на Донбасі відкладається. Про це напередодні заявив міністр закордонних справ Вадим Пристайко. Процес обіцяли розпочати в понеділок, та за словами міністра, бойовики порушили домовленість про тишу. Нагадаю, припинення бойових дій перед розведенням військ – одна з головних умов Мінських угод. Наше рішення було про те, що розведення починається на сьомий день після того, як на конкретній цій ділянці зберігається мир і не відбувається обстрілів. Саме тому нам тепер треба чекати, поки відбудеться наступний період в 7 днів, який має довести, що сторони мають серйозні наміри і готові до подальших кроків, таким як буде розведення. У Львові оприлюднили версії щодо причин падіння літака. Трагедія, нагадаю, сталася минулої п'ятниці. Літак Ан-12 розбився, не долетівши до аеропорту 1,5 кілометра. Загинуло 5 людей, 3 вижили. Чому сталася трагедія, з'ясовувала Христина Гашенко. Околиці села Сокільники. Місце трагедії під наглядом нацгвардійців. До літака досі нікого не пускають. Територію обгородили червоною стрічкою. Нікого, окрім рідних, не пускають і до палат з постраждалими. 3 чоловіків в одній з міських лікарень Львова. Їхній стан стабільний, життю нічого не загрожує, кажуть медики. Один з пацієнтів, який був найважчий і до цього часу перебував в реанімації, сьогодні вже переведений і продовжує лікування у хірургічному відділенні. Але ще усі пацієнти будуть потребувати досить тривалого стаціонарного лікування. Жодних свідчень про авіакатастрофу правоохоронці від потерпілих не отримали. Кажуть, через травми вони не можуть говорити. Тим часом у головному управлінні поліції Львівської області версію падіння Ан-12 через брак пального відкидають. Мовляв, у баках керосину вистачало, щоб долетіти на дозаправку до аеропорту. Про перевантаження борту також не йдеться. Основні версії слідчих – помилка пілота чи командно-диспетчерського пункту, погані метеоумови, а також несправність літака. Цей літак не падає от як камінь просто. Він все рівно приймає посадку. Якщо б не ті дерева, він би сів, можливо, не з такими наслідками. Тобто ми розуміємо, двигуни працювали, це ми вже бачимо, пальне було, і залишається перегрузу, як ми розуміємо, що не було. Авіакомпанії, котрій належав літак, Державіаслужба України тимчасово призупинила ліцензію. Чи був справний Ан-12 і чи правда, що його експлуатували більше як півстоліття – невідомо. Представник авіакомпанії, який належав літак, спілкуватися із нами відмовився. Пояснив, що входить до комісії, яка розслідує причини трагедії, тож жодних коментарів не дає. Причину авіакатастрофи правоохоронці з'ясують після розшифровки бортового самописця. Його вилучили у доброму стані, неушкодженим. Втім, коли саме буде інформація, ніхто поки що не каже. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львів. 2 місяці за ґратами без права на заставу. Такий запобіжний захід обрав суд для екс-нардепа Сергія Пашинського. Його звинувачують у завданні тяжких тілесних ушкоджень В'ячеславу Хімікусу. Нагадаю, інцидент стався 31 грудня 2016-го на трасі під Києвом. Політик прострелив з пістолета чоловікові ногу. За версією екс-депутата, після зауваження про залишене посеред дороги авто без габаритних вогнів, Хімікус кинувся на нього із пляшкою. В'ячеслав Хімікус наполягає, що зброю проти нього використали невиправдано і зненацька. Справу спочатку закрили, Пашинського нібито виправдали, але нещодавно ДБР поновило розслідування. Правоохоронці вважають, що Сергій Пашинський міг впливати на правосуддя. Адвокат обвинуваченого Андрій Федур заявив, що захист Пашинського оскаржуватиме рішення у суді. А в судах на Рівненщині не вистачає суддів. Подекуди один працює за 3 колег, а в Радивилівському районі вже кілька місяців справи просто складають у стоси. Там не лишилося жодного служителя Феміди. Усі подробиці далі. У Радивилівському районному суді судові засідання не проходять уже майже 3 місяці. Останні судові засідання були 12 липня. Кримінальна справа останній раз розглядалася 11 липня. 3 судді подали у відставку ще 3 роки тому. Відтоді посади вакантні. Донедавна правосуддя звершували відряджені судді, але і їхні терміни добігли кінця. Від середини липня в цій судовій залі проходять засідання лише в кримінальних справах. До того ж, лише онлайн.
організувати відеоконференц-зв'язок з іншими не тільки судами, а й колоніями, тюрмами. Якщо кримінальних злочинців можуть покарати хоча б дистанційно, то цивільні та адміністративні справи в цьому суді лише складаються на купу. Свого розгляду вони чекають місяцями. Залишок нерозглянутих справ від попереднього судді близько 900 справ. І вже за той період, як нема судді, то теж назбиралося вже близько 200 справ. Чекаємо, поки прийдуть судді. Не дочекаються правосуддя, до прикладу, п'яні за кермом. Таких тут спіймали півсотні. Термін розгляду їхніх протоколів уже спливають. Справи про адмінправопорушення, там всіх короткий строк притягнення до адмінвідповідальності. Буксування правосуддя обмежує і юристів. Клієнтам пояснюють, на аліменти чи спадок доведеться зачекати. Просять там нашу справу перевести в якийсь інший суд. Це процесуально зробити неможливо. Стараємося пояснити, що ми не можемо нічого зробити в даній ситуації. Радивилівський райсуд наразі єдиний на Рівненщині, де немає жодного судді. Ще в трьох районах області один суддя розглядає справи за трьох, а то й п'ятьох. Служителів Феміди бракує в усіх судах області. Із 23 суддів Рівненського апеляційного суду, які ми мали би працювати по штату, здійснює правосуддя на сьогоднішній день лише 12 суддів. По штатному розпису в місцевих судах мало би працювати і здійснювати правосуддя 106 суддів, однак працює і здійснює правосуддя лише 71 суддя. Щоб розв'язати кадрову проблему, керівництво апеляційної інстанції не раз зверталося до Вищої кваліфікаційної комісії. Але там чекають реорганізації, тож усі запити поки що без відповіді. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівненська область. Картина Михайла Паніна «Таємний виїзд Івана Грозного» перед опричниною повертається в Україну. Цілих 2 роки знадобилося нашим історикам, дипломатам, посадовцям і юристам, щоб довести полотно належить Дніпропетровському художньому музею. Викрили його ще під час Другої світової, і тепер постало питання, як вивезти його з Америки. Олена Мендалюк розповість деталі цієї детективної історії. Картину «Таємний виїзд Івана Грозного» перед опричниною Михайло Пані написав 1911 року. На ній московський цар виїжджає з кремлівських воріт. Це була дипломна робота художника в Петербурзькій академії мистецтв. Революція сталася, і треба було, напевно, зміна політичної влади, напевно, він чогось там, можливо, боявся, і опинився в Україні. Панін, він заслужений діяч мистецтв України. У нього дуже багато було творів, але вони зникли. Тоді от під час війни. Переїхавши до Дніпра, Панін подарував полотно Дніпропетровському художньому музею. Відповідний запис зберігся в інвентарній книзі, а ця світлина зроблена ще в довоєнний час. Картина представлена в залі історичного жанру. Однак у 42-му році під час окупації роботу викрали. Це розписка, яка свідчить про те, що бригадний фюрер на прізвище Таць вилучив 7 експонатів з колекції музею, і під номером 5 зазначено картину «Панін Іван Грозний». Відтоді про картину не було жодної звістки. Лише 2017 року аукціонний будинок США виставив полотно на продаж. Вже було назначено продаж цього експонату. Ну, і я дістала листа, зупиніть, будь ласка, аукціон, це музейний експонат. Як картина потрапила з художнього музею аж до США, невідомо. Наразі відомо лише про 2 власників – солдат швейцарської армії та американське подружжя, яке виставило картину на аукціон. Логічно, що робота переправлялася з Європи до Сполучених Штатів, знята з підрамника, у рулоні, ну, мабуть, літаком. 2 роки знадобилося, щоб довести, що картина Паніна належить Україні. Таємний виїзд Івана Грозного перед опричниною. Перший з понад 1000 втрачених під час окупації експонатів, які вдалося віднайти. У жовтні Дніпропетровський художній музей відзначає 105 років від дати заснування. Його директорка Тетяна Шаперенко сподівається, що до цього часу експонат таки переправлять і представлять відвідувачам музею. Олена Медалюк, Іван Беленко, новини телеканал «Інтер», Дніпро. Наступний очільник дипломатичного відомства ЄС Жозеп Борель назвав українське питання одним із своїх пріоритетів. 1 листопада він змінить на посаді Федеріку Могеріні, яка була головним дипломатом ЄС останні 5 років. На слуханнях Комітету Європейського парламенту із закордонних справ Борель наголосив, підтримуватиме територіальну цілість і суверенітет України. І додав, що необхідно продовжити антиросійські санкції, доки не відбудуться тектонічні зміни у політиці Кремля.
Я планую долучитися до реформ та інтеграції країн з Західних Балкан і підтримати демократію та територіальну цілісність України. Силова політика сьогодні не передбачувана. Вона спричиняє конфлікти та порушення міжнародного права. Країни нехтують домовленостями, порушується територіальна цілісність суверенних держав. Ми це вже побачили на прикладі України. На фестивалі української культури у Венеції влаштували акцію на підтримку Віталія Марківа. Близько 200 небайдужих із плакатами виступили проти судового вироку для нацгвардійця. 12 липня італійський суд засудив Марківа до 24 років ув'язнення через загибель репортера Андрея Рокеллі у травні 2014-го під окупованим російськими бойовиками Слов'янськом. Україна причетність бійця Національної гвардії до смерті журналіста заперечує. Низка кліматичних протестів прокотилася Європою. У перший день акції до поліцейських відділків Лондона потрапили 276 активістів, здебільшого за те, що блокували рух транспорту. В Амстердамі повідомили про 90 затриманих. Мітингували також у Берліні і Мадриді. До акції доєдналися ще 60 міст по всьому світу. Зокрема, у різних куточках Канади затримали 40 маніфестантів. Ще кількох заарештували в Сіднеї. Організатори протестів – міжнародний рух повстання проти вимирання. Від урядів активісти вимагають вжити рішучих заходів щодо захисту довкілля. Протестувати планують щодня протягом 2 тижнів. У Сполучених Штатах у розпалі скандал довкола можливого імпічменту Трампа. Сторони конфлікту і далі висувають претензії один одному. Президент звинувачує свого суперника Джо Байдена у здирництві, а спікера Палати представників у державній зраді. Конгрес держсекретаря Помпео, мовляв, гальмує розслідування. Байден чинну владну команду, буцімто переслідують лише власні інтереси. Дмитро Анопченко з'ясовував, до чого усе це може призвести. Дональд Трамп у розпачі. І навіть не через обвинувачення або імпічмент. Сказав конгресменам-республіканцям, переживає, що про нього погано у підручниках історії напишуть. Мовляв, це пляма на біографії. А щодо другого терміну, навпаки, випромінював впевненість, пише преса, яка дізналася подробиці розмови. Оточення переконало президента. Начебто загроза імпічменту йому тільки на руку. Мовляв, через неї у 2020-му прихильники лише згуртуються і віддадуть за нього голоси. Інше питання – і з ким йому доведеться боротися? Між іншим, я б залюбки балотувався проти 1%-кового Джо Байдена, але не думаю, що це станеться. Сонний Джо не дійде навіть до старту, зважаючи на всі ті гроші, які він і його родина, ймовірно, вимагали. Джо має відмовитися від участі в перегонах. Байден у відповідь критикує Трампа за будь-якої можливості і навіть статтю для «Нью-Йорк Таймс» написав, обравши аргумент, який багато хто із критиків розділяє, мовляв, Дональд Трамп зловживає президентськими повноваженнями заради власних інтересів. Усьому є межа. Щодня, навіть кожні кілька годин, з'являється дедалі більше доказів того, що президент Трамп зловживає владою і зовсім не здатен бути президентом. Він бачить лише владу і те, яку користь вона може принести тільки однієї людині – Дональду Трампові. А щоб отримати докази зловживань, Конгрес намагається зараз давити на оточення президента. Зокрема, в ефірі CBS ініціатору імпічменту звинуватили держсекретаря Помпео, мовляв, не виконує вимоги законодавців і затягує розслідування. І водночас запевнили, скандал навколо розмови Трампа і Зеленського – не привід не підтримувати Україну. Ми маємо зробити все можливе, щоб зміцнити Україну, а не погрожувати їй, відкликати гроші чи вимагати від неї грати в політичні ігри. Втім, Трамп атакує тепер вже не тільки Байдена, а й конгресменів. Звинуватив спікера Палати представників у державній зраді та закликав до її імпічменту. Аргументуючи це тим, що Ненсі Пелосі начебто знає про безпідставність звинувачень проти нього і вступила у змову з іншими демократами. Але ситуацію погіршує поява другого скаржника. За даними ABC, це ще один розвідник, який вже встиг розповісти генеральному інспектору розвідки про розмову Трампа і Зеленського. І він також готовий свідчити у справі про імпічмент. Білий Дім вже відреагував, заявивши вустами речниці адміністрації, байдуже скільки людей називають себе скаржниками, це не змінює того, що президент нічого поганого не робив. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». У Німеччині водій спрямував вантажівку на автомобілі, що стояли на світлофорі. Постраждали 16 людей. Інцидент стався біля залізничного вокзалу у місті Лімбург. Відомо, що чоловік викрав фуру, а перед наїздом на автівки викрикував щось арабською. Винуватця затримали, його наразі допитують.
13 жінок-мігранток потонули у Середземному морі. Їхні тіла дістали з води неподалік італійського порту Лампедуза. Загиблі прямували до Європи з Тунісу. Їхнє судно потрапило у шторм. Два десятки людей встигли підібрати рятувальники. Ще стільки ж вважають зниклими безвісти. Італійська прокуратура розпочала розслідування цієї трагедії. У Таїланді зафільмували потужний смерч. За словами свідків, величезний повітряний стовп виник біля самої поверхні землі. За лічені хвилини він набрав силу, зносячи усе на своєму шляху. Зірвав дахи, пошкодив автомобілі та обладнання автозаправки. Минулося, на щастя, без жертв. Покарання по-естонськи. Тамтешніх водіїв за перевищення швидкості почали штрафувати часом. Запровадили так звані тайм-аути або ж зупинки для заспокоєння. Їх пропонують як альтернативу грошовому стягненню. Залежно від серйозності порушення, на узбіччі доведеться простояти від 45 хвилин до години. До такого кроку поліція вдалася, бо звичайні штрафи ніяк не зменшують кількості аварій на дорогах. А чимало водіїв їх взагалі не вважають покаранням. Ідея так званих тайм-аутів з'явилася після того, як ми провели низку інтерв'ю з водіями. Вони розповіли, що штрафи вже не так діють. Зазвичай люди сплачують і відразу ж забувають про них. Тож ми вирішили спробувати такий креативний підхід. Але з іншого боку, багато хто обурюється тим, що доводиться просто гаяти час у машині. Я обганяв автобуси та дав швидкості. Як потім з'ясувалося, порушив правила. Думаю, витрачати гроші на штраф за таке безглуздо. Легендарна Мона Ліза повернулася на своє звичне місце у Луврі. Оновлену демонстраційну залу відкрили після двомісячної реконструкції. У ній перефарбували стіни з охряно-жовтого на темно-синій. Це, кажуть, має підкреслити виразність роботи Леонардо да Вінчі та інших шедеврів 16 століття, що висять на сусідніх стінах. Окрім того, загадковою усмішкою Джоконди тепер можна милуватися через прозоріше захисне скло. А також у залі за допомогою стрічок вигородили коридор, щоб відвідувачі по черзі під ходили до найкращого місця огляду експозиції, а не юрмилися тісним натовпом. Сьогодні ввечері юдеї по всьому світові відзначатимуть одне з найважливіших свят – Йом-Кіпур. Його іще називають Днем очищення або ж Судним днем, коли Всевишній зважує всі справи людини за прожитий рік і визначає її майбутнє. Протягом доби на Йом-Кіпур євреї нічого не їдять і не п'ють. Також заборонено носити шкіряне взуття. Напередодні свята проводять низку ритуалів. Наприклад, моляться на морському узбережжі. А ще крутять над головою білу курку. Вважається, що так віряни очищуються від гріхів. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.